Всіх вітаємо! В цьому випуску ми вам більш детально розповімо про топ-3 новини, які ми для вас підібрали з двох минулих відео. Відразу до вас прохання поставити вподобайку, написати коментар та зробити репост, а та також підписатися на канал. Приємного перегляду! Відразу поговоримо про нову українську ракету РК-10, якою буде озброєний новий зенітний ракетний комплекс ближньої дії, а також корабельний та повітряний комплекс, які будуть оснащені новою оптико-прицільною станцією наведення. Це поєднання дозволить створити сучасні та потужні комплекси, які будуть здатні знищувати цілі на відстані до 10 кілометрів. Саме таку заявлену дальність польоту має уніфікована ракета РК-10. Яка наводиться за допомогою лазерного каналу керування, водночас дальність виявлення цілей за допомогою оптико прицільної станції наведення, яка оснащена оптичним, тепловізійним та лазерним каналами, становить 12 кілометрів. Відповідно до отриманої інформації для повітряного та морського комплексу планується використання ракети РК-10 в тому вигляді, в якому її було представлено на міжнародній виставці «Зброя та безпека» у 2019 році. Цей варіант передбачає оснащення ракети тандемною кумулятивною бойовою частиною. Калібр ракети РК-10 у цьому варіанті становить 152 мм, міліметри, довжина 2 метри. А вага разом із контейнером 62 кг. кілограми. Водночас для ЗРК ближньої дії розробляється спеціальна версія РК-10, в якій використано напрацювання з інших проєктів конструкторського бюро Луч, дальність знищення цілей ЗРК з цією версією рк 10 становить до 10 км по дальності та до 3,5 км по висоті, максимальна швидкість майже 2000 км на годину. Крім цього, маса бойової осколково-фугасної частини з неконтактним підривачем 8 кілограмів. Засіб керування ракети залишається без змін, лазерний канал наведення. У головній частині, судячи з усього, будуть розміщені імпульсні двигуни, як у ракеті вільха, що забезпечить підвищену маневреність під час польоту. Також існує цілком логічна можливість оснащення нової ракети оптичною головкою самонаведення. Нова розробка зможе вирішити питання прикриття сухопутних підрозділів від повітряного нападу. Мені відразу сподобалася ця новина. По перше, що нову ракету, що нові комплекси розробляють наші фахівці, це вказує про високий рівень наших майстрів. А по-друге, такі сучасні ракети та комплекси дуже потрібні нашому війську. Сподіваюсь, згодом вони замінять застарілі комплекси стріла 10 Якщо вам теж ця новина сподобалась, тоді просто зараз ставте вподобайки цьому відео та додивіться його до кінця. Тепер поговоримо про нову розробку для навідників, розвідки та спецпризначенців Збройних сил. Українське військо невздовзі може отримати спеціальний привод спостереження та наведення ПСК ПС 04 Йдеться про інструмент, на який очікують розвідники, снайпери, коригувальники вогню та передові спостерігачі, а також особовий склад сил спеціальних операцій, які діє у тилах ворога, і державні випробування цієї нової української технологічної та сучасної розробки вже розпочалися. Зазначається, що нова розробка має прийти на заміну ще радянському ЛПР-1 «Каралон-М», який почав поставлятися у війська 35 років тому та досі продовжує знаходитись на озброєнні українського війська. Тепер в Україні з'явилась власна альтернатива, яка нічим не поступається натівським аналогам. Використовують ті ж самі західні компоненти, проте коштує значно дешевше. Назва нового військового українського гаджету прилад спостереження комбінованої модифікації ПС-04. Український ПСК ПС-04 PS забезпечує весь необхідний функціонал завдяки денному та тепловізійному каналу, лазерному далекоміру модулю GPS та спеціальним алгоритмам, які дозволяють після виміру дальності до а також напрямку та куту піднесення до неї, визначити її точні координати. Прилад забезпечує виявлення будь-якої техніки противника на відстані до 10 кілометрів у денному каналі та до 5 кілометрів через тепловізор, а людини на відстані 5 та 2 кілометри відповідно. ПСК ПС-04 -PS має декілька важливих переваг. По-перше, в ньому немає прямого оптичного каналу. Фактично, боєць дивиться у дисплеї, які розташовані в окулярах. По друге, довжина хвилі лазера далекоміра не дозволяє його виявити спеціальними сенсорами, водночас він безпечний для людського ока. По третє, прилад має великий об'єм внутрішньої пам'яті та може записувати великі об'єми фото та відеоінформації, А також напряму приєднуватись до планшета або комп'ютера. Прилад відповідає всім вимогам. Вважаю, це дуже гарна новина, так як такі прилади обов'язково повинні бути у військах, тим паче вони української розробки коштують дешевше, ніж іноземні аналоги, в той же час не гірше за функціоналом. Сподіваюсь, прилад успішно пройде усі випробування та буде серійно постачатися до нашого війська. Якщо ти теж так вважаєш, тоді напиши коментар під цим відео та підпишись на канал. І третя новина буде про український дрон Камікадзе від підприємства Атолон Авіа. Науково-виробниче підприємство Атолон Авіа показав презентацію дрону Камікадзе СТ СТ-35 грім. Безпілотний авіаційний комплекс СТ «Грім» грім. Це засіб високоточного ураження цілей, особливістю застосування даного комплексу. Є можливість ураження цілей на закритих позиціях та використання різних типів бойових частин. Новий дрон Камікадзе розроблений із застосуванням сучасних технологічних рішень. При створенні комплексу було використано багаторічний досвід у розробці, виробництві та підтримці життєвого циклу безпілотних авіаційних систем військового призначення, що використовується у військових конфліктах. ст 35 п'ять грі може використовувати широкий спектр бойових частин для ураження особливо важливих цілей та об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі РЛС комплексів РЕП-елементів систем зв'язку та управління. Комплекс здатний точно влучати у ціль для її ураження по вертикальній траєкторії. Основні тактико-технічні характеристики баражаючого боєприпасу грім СТ-35, крейсерська швидкість 120 км на годину, тривалість польоту 60 хвилин, злітна вага 10 кг, вага бойової частини 3,5 кг. Типи бойової частини термобарична кумулятивна та уламково фугасна, ефективна робоча висота від 800 до 1200 метрів. Дрон Камікадзе вже пройшов планові випробування на підприємстві, але над його вдосконаленням працюють і надалі. Типовий носимий комплект безпілотного авіаційного комплексу для місій складається з трьох боєприпасів, які переносять у рюкзаках загальною вагою 15 кілограмів кожний. Для збільшення тривалості і дальності польоту до складу комплексу входить мультикоптер, що призначений для вертикального запуску баражаючого боєприпасу та подальшої ретрансляції сигналів управління та даних корисного навантаження радіус дії нового безпілотного авіаційного комплексу Грім від 30 до 40 кілометрів. Хочу побажати успіху нашому підприємству у розробці нового безпілотного комплексу, який буде відповідати всім сучасним вимогам. Та після остаточного закінчення його розробки, сподіваюсь, він успішно пройде усі випробування та буде прийняти на озброєння, через що буде партіями постачатися до нашої армії. Якщо ти теж бажаєш успіху нашому підприємству у цій важливій справі, тоді тисни на дзвіночок та зроби репост цього відео. Друзі, як я раніше вже казав, у нас достатньо висококваліфікованих фахівців, які здатні розвивати країну у різних напрямках, а також збирати та розробляти щось цікаве та потрібне для нашої країни, особливо для нашого війська, яке вже давно потребує сучасного обладнання та озброєння для зміцнення наших збройних сил. Якщо цей випуск викликав в тебе приємні враження, покажи його рідним та знайомим. І наостанок закликаємо всіх переглянути новий випуск на нашому новому каналі під назвою Населіте у місті про розвиток українських сел та міст. Вам сподобається 100%. Дуже дякую всім за підтримку та перегляд. Вже у вівторок на каналі буде новий випуск у звичайному форматі. Також, якщо є бажання, поширюйте наші випуски у різні спільноти та соціальні мережі. Бажаю всім успіху та вдачі до наступного випуску!